Фотографія з її юрком досі висить на дошці пошани Верховинського РЕМу. Бригадир-енергетик працював тут майже 20 років, відновлював світло у віддалених карпатських селах. Що на улюбленій роботі віддасть не те, що молоді роки, а й своє життя ніхто й подумати не міг. Того дня, пригадує його дружина, затримався на зміні. Взяв трубку в половині 10-ї. Каже, що я ще трошки буду і зараз прийду додому. Додому Юрій так і не прийшов, а за кілька годин дружину повідомили. Чоловік помер на робочому місці. Начебто невдало впав, та коли родичі прибігли до філії, вжахнулися. Так впасти просто неможливо. Як вони його били, брезги на тому. На шкафах, на підлозі там є кров, де він лежав і де помирав. Що святкували того вечора місцеві енергетики, добре знає пані Валентина. Працівниця йшла в декретну відпустку, виставила полянку. Засиділися допізно. Був покійний Бесащук Юрій Юрійович і я. Пили горілку і пиво. Як розмірена п'яна бесіда перетворилася на криваву бійку, Валентина не знає. Вийшла з приміщення, а коли повернулася, уже сталося непоправне. Начальник Володимир Літинський начебто намагався врятувати потерпілого, але не зміг. Медики, що приїхали на допомогу, констатували уже смерть Юрія. Правоохоронці застали очільника Верховинського РЕМу на місці, допитали лише усно і відпустили. Пояснення його, як було повідомлено, ґрунтувалося на тому, що потерпілому просто раптово стало погано. Під час того, як він уставав за столу, він спотикнувся і упав. А травми, які були на його тілі, то були отримані у ході падіння до виступаючих предметів. Утім, експертиза показала – смерть насильницька. Начальник до смерті побив підопічного бригадира, переконані правоохоронці. Та за що – поки встановлюють. Конфліктів у них начебто ніколи не було. Після скоєного начальник Верховинського РЕМу зник у буквальному розумінні. Його уже кілька днів немає ані вдома, ані на робочому місці. На підприємстві, де сталося вбивство, нині всі на ногах. Обласні експерти розпочали тут службові перевірки. За розпиття алкоголю на стратегічно важливому об'єкті свідить не одне звільнення. Правоохоронці тим часом розшукують начальника, йому уже заочно оголосили про підозру у вбивстві. За скоєне світить до 10 років ув'язнення, звісно, якщо знайдуть втікача в Карпатах. Роман Стельмах, Ольга Гриців, Денис Довган, телерадіокомпанія «РАІ».